Розкажу вам зараз інтелектуального анекдота. Коротше, Радянський Союз головного комуніста Верховинського району викликають до області. Він приїжджає, каже, Іване, каже, в тебе біда в районі, каже, в тебе, каже, ніяк показники не ростуть, каже, ніхто не хоче вступати в комуніст. Каже, ти або їдеш, наводиш порядок в районі, і якісь показники ростуть, каже, або нафік з партії. Та Іван їде такий розстроєний до себе в Верховинський район, обійшов всіх гуцулів, всіх. Ніхто в комуніста вступати не хоче. Він знаходить такого алкоголіка Петра, каже, слухай, Петре, каже, треба в комуніста вступити, каже, то, каже, нічого робити не треба, то лише, щоб на папері було, каже, я тобі поляну, каже, гарно поставлю. Петро, алкоголік, за поляну, каже, добре, каже, поїхали. Але, каже, слухай, Петре, каже, там ми поїдемо в область, каже, там треба співбесіду пройти. Каже, то все, ми пройдемо, каже, що я про комуністів нічого не знаю. Їдуть вони, приїжджають в область, заходять на співбесіду до того главного. Петро так сідає, ну, а ззаді главного висять три портрети там. Ленін, Маркс і Енгельс. Він так на Енгельса показує, каже, Петре, знаєш, хто ти? Каже, та понятно, що знаю, каже, зарахований. Каже, ставив йому печатку. Все, Петро виходить, щасливий. Іван теж щасливий, каже, слухай, Петре, ну ти дійсно знав, хто ти такий на портреті? Що я, блядь, не знаю, як король піковий виглядає.